Порушення благоустрою у Чернігові фіксують і виправляють. Щотижня співробітники комунального підприємства «Муніципальна варта» інспектують спальні мікрорайони міста та фотографують виявлені недоліки, після чого кожна світлина аналізується з управителями будинків, керівниками ОСББ та ЖКГ. Щовівторка на оперативній нараді посадовці отримують цю інформацію і мають терміново виправити виявлені недоліки. Нема коштів там на дорогу якусь площадку там, так далі, так далі. Це одна справа. А сміття будівельне, там, пні якісь багаторічні, які там валяються, некошена трава, безлад там інший. Це інша справа. Це значить, що ви не на своєму робочому місці знаходитесь. Зламаний металевий паркан, дитяча гойдалка чи лавочка біля будинку, невикошена трава, зруйновані сходинки і забуті чи залишені цементні конструкції. Все це є предметом уваги інспекторів муніципальної варти. Якщо ви впізнали на цих світлинах свій двір, вулицю чи будинок, тоді вже наступного тижня ви побачите тут зміни. Ці приписи на контролі у міського голови. Зробити меншим ресурсом місто більш привабливим, а в першу чергу, в який це спосіб можна робити? Це чистота. Я розумію, що це не безкоштовне також задоволення, але разом з тим це за поставлене чіткої роботи це дасть свій результат. І воно дає вже потрошку свій результат. Якщо є ці зауваження, частіше ходіть по вірній території, не встигаєте ходити самі, розставте своїх заступників, інженерів, там, всіх воєнноначальників ваших так, щоб ви встигали це все. І вчасно вирішуйте ці всі питання, не запускайте. При цьому мешканці теж можуть долучатися до цієї роботи, фотографувати і направляти світлини з конкретними адресами на сторінку у Фейсбук чи на електронну адресу комунального підприємства «Муніципальна варта». Бо чистий та привабливий двір чи будинок – це там, де не смітять та не ламають, де люди відповідально ставляться до свого майна, кажуть комунальники.